Ми ще ненадовго залишились у Вінниці та вирішили дізнатися про спортивне життя міста. Так сталося, що саме тут влітку проходять хокейні збори, на яких готують майбутніх чемпіонів. Наростити свої сили та потенціал також приїхала і одеська команда «Морські вовки». Заступник голови комітету з фізичної культури і спорту Вінницької міської ради стверджує, що тут створені всі умови для розвитку талановитої молоді. Вінниця в останньому рейтингу 2019 року посіла перше місце серед неолімпійських видів спорту, друге місце серед олімпійських видів у своїй підгрупі. Це б не було б можливим, якщо не було гарних спортивних баз в місті Вінниці, такі як стадіон Центрального парку культури імені Леонтовича, спортивний комплекс здоров'я, який знаходиться на старому місті. Дуже багато, дуже приємно, що міською радою приділяється увага розвитку інфраструктури при загальноосвітніх навчальних закладах. Практично при кожній школі є зараз сучасний спортивний майданчик для ігрових видів спорту, а також для вуличної гімнастики. Ще 20 років тому наша доросла збірна була регулярним учасником чемпіонатів світу з хокею. Навіть претендувала на вихід у топ-8 зимової олімпіади. Але часи змінились. Результат цих змін не на нашу користь. Але якщо не працювати, то можна жити лише одними спогадами. Все починається з дитячого хокею. Саме такі збори, їх на західний манер називають кемпами, допомагають тренерам більш ретельно готувати підопічних до дорослого професійного хокейного життя. Кемп у Вінниці проводить головний тренер одеської команди «Морські вовки» дворазових чемпіонів України серед команд 2007 року народження Олег Маюк. Наразі в нас майже всі діти, які в нас є в команді, вже пройшли ці збори. Ми зробили їх в липні для того, щоб максимально оптимально підготуватися до сезону. На цих зборах ми проходимо, скажімо, три основних ланки підготовки. Тобто у нас є підготовка на льоді, у нас є підготовка на суші і також у нас є рекреація, тобто відновлення. В цей період часу закладаємо самі основні базові елементи технічні, тому що потім можна було їх використовувати в сезоні. Готувати молодих та амбітних хокеїстів до сезону зібрались найкращі тренери з усієї країни. На тренуваннях робиться наголос на розвитку сили. Відбувається навчання правильному маневруванню на різних ділянках поля, як за, так і перед воротами. А також відпрацьовуються окремі ігрові ситуації, наприклад, добування шайби в ворота. У сучасному хокеї надзвичайно важлива ефективність на вкиданнях. В будь-якому випадку діти займаються правильним ділом. У них завжди дуже багато тут спілкування, тренувань. Якби фізкультура різнообразна. У них є тренувальні по розтяжці, по легкій атлетиці. На льду тренувальні на катання, тактичні, єдиноборства, якби, там, де можна поработати і руками. И все это в будущее. Когда такое количество тренировок, здесь невозможно, чтобы не добавить. Даже просто ты в системе повторяешь, тебя тренера где-то чуть-чуть корректируют, и уже ты по-любому, как бы даже за две недели ты добавишь за определенную за смену. Прежде всего, чем больше детей из разных городов, это тем больше для деток знакомства. Они дружат на протяжении практически всей жизни. Это я могу сказать со своего опыта тоже различных лагерей. Поэтому я считаю, что это детям идет только на пользу. У нас очень много разнообразия здесь присутствует. Детям не скучно, детям только наоборот интересно. Они постоянно здесь находятся в занятості, тобто свободного времени даже нет. У хокеї протягом вже декількох десятків років великий акцент приділяється підготовці хокеїста поза льоду, так званої загальної фізичної підготовки. Значимість тренувальних занять на землі в плані підготовки висококласного хокеїста ставиться на перший план, як база для формування специфічних льодових умінь і навичок. Зараз у нас відбувається ОФП. Це ОФП у нас как более хоккейного плана, у нас три вида ОФП. Это наши, которые проводят тренера по хоккею, ОФП растяжка, проводит тренер по стретчингу профессиональный, и ОФП атлетического плана, то есть это больше на выносливость, скорость, то есть развитие физических данных для ног. Их проводят профессиональные атлеты. Сейчас у нас ОФП хоккейное,
Мы делаем вначале несколько упражнений для рук, для ног, для корпуса. Самое главное для хоккеистов – это корпус. А в конце ребята играют баскетбол, футбол, то есть развлечения, чтобы у них то есть, не было какого-то накала. Воротар в хоккейній команді займає особливе положення. Можна сказати, що це половина команди. Техніко-тактичні дії воротаря багато в чому не схожі з діями польових гравців, що вимагає для нього індивідуальної підготовки. На тренуваннях воротарю приділяється окрема увага, де на кожному занятті він виконує спеціальні вправи. На думку тренерів, тільки в результаті наполегливих, безперервних тренувань протягом довгих років воротар може досягти найвищого ступеня спортивної майстерності. Ми люди особливі, вратарі, це правда. Тут нічого скривати, звісно ж, ми цього не стесняємося. А що стосується підготовки, то я б не сказав, що це просто інша робота. Вона відрізняється від всього того, що роблять польові гравці в більшій мірі. Тобто упор робиться на катання, особливо в дитячому віці, завжди робиться упор іменно на катання. Там уже дальше идут элементы руки, клюшки, все остальное, но всегда в детском возрасте идет упор на катание, потому что вратарь играет, если все идет хорошо, от первой до последней минуты, секунды, и всегда на ногах. Мне очень нравится быть вратарем, много больше, чем, ну, я был и полевым игроком, был нападающим, и защитником, но мне больше всего нравится как раз вратарь. Как говорится, вратарь – это полкоманды. Вратарь – это намного, как по мне, интереснее. В общем, это более какая-то такая специальность, так сказать, какая-то более индивидуальная. У вратарей полностью защищается передняя часть тела полностью. Там есть полная защита, даже недавно ввели вот на шлемах. Раньше не было вот этой штуки. Сейчас она есть, чтобы защищать шею, чтобы от порезов. Полностью есть щиток, который закрывает переднюю часть. Блин, ловушка, нагрудник вот. Повністю захищає от торс, руки. У повсякденному житті професійного спортсмена немає часу на святкування різних подій. Один з нападників святкував свій 9-й день народження прямо на льоді. Гравці подарували йому ключку, якою він обов'язково запише багато шайб на свій рахунок. Я пішов на перший звичайний каток в торговому центрі. Я покатався, мені подобалося, я наняв інструктора. І я почав займатися таким. Дальше я играл не в команде, просто за торговый центр. Я приезжаю сюда уже где-то четвертый и третий лагерь. И я до сих пор тут. Мне подарили клюшку ультрасоник. Клюшка, она важна, потому что это удобство, это прогибы, флексы и многое другое, типа. Это важно, типа, по движению. Важен вес клюшки, чтобы было удобно. Хокей для дітей – це найкраща можливість загартувати характер і забезпечити дитину міцним здоров'ям. Юні, але вже професійні гравці поділилися з нами своїми історіями, як почали займатися хокеєм. Усі стверджують, що хокей їм по душі. Деякі вже бачать себе у професійних лігах. Я граю за хокейний клуб «Сокол». Це доволі таки старий клуб. Ну, такий був професіональний в старе время. Я выбрал хоккей из-за того, что, ну, это, я считаю, что хороший вид спорта, то есть он поддерживает здоровье, и, ну, хоккеем я уже занимаюсь больше 8 лет. Меня это привело из-за того, что раньше возле меня был просто каток стоял, и я там раньше занимался. Гулял один раз, зашли на каток, очень понравилось. Через полгода повели родителей на хоккей, очень понравилось, и я остался. Яка твоя роль? Нападник. Крайне нападно. И еще важливого самое в этой роли, самое в хоккее? Забывать шайбы. Сегодня в Виннице у нас присутствуют ребята из разных городов Украины. Мне это поможет в катании, в бросках. Вообще тут очень веселые ребята и крутые тренировки. Я с 8 лет занимаюсь хоккеем. В хоккей меня привел отец. У отца был друг, который занимался хоккеем. И он хотел, чтобы я занялся хоккеем. Я пришел на хоккей, мне понравилось, продолжил тренироваться. Первый мой клуб был ХК Киев. Я защитник хоккейного клуба «Сокол», по совместительству капитан хоккейной команды «Сокол». Каково это быть капитаном? Что, какие обязанности капитана? Очень тяжело. Нужно быть очень дисциплинированным, уметь собирать команду, настраивать команду.
Хокей – спорт для справжніх чоловіків. Це видовищна і захоплююча гра, яка збирає тисячі глядачів на льодових аренах і перед екранами. А стати другим Сідні Кросбі чи Яроміром Ягром хоча б раз мріяв кожен хокеїст. Незважаючи на те, що шлях до вищої ліги в цьому виді спорту непростий, зусилля того варті. Можливо, вже скоро ми побачимо цих дітей у вищих хокейних лігах, де вони гідно будуть захищати хокейну славу України. Василь Базавлук, Герасим Алесенков, телеканал «Репортер».